Леся українка. А якою ж вона була? Поцілована Богом. Перше, що спадає мені на думку. Наповнена силою духу і натхненням. Силою кохання і непереборним бажанням жити і творити. Щедро обдарована природою. З високим рівнем ерудиції. Українка за своїм покликанням. Восени 1884 року у Львові вона вийшла на літературний шлях із віршем «Конвалія» у часописі «Зоря». І ця «Зоря» засяяла творчістю на всю Україну. Вихована в аристократичній родині Косачів, вона вільно володіла десятком мов. Поліглот, полікультурник і культуролог. Мала неабиякий літературний, образотворчий і музичний хист. Важка хвороба туберкульоз мала свій відбиток на все її життя. Лесю виокремлювали такі риси характеру, як принциповість і непоступливість. Іван Франко називає її трохи чи не поодиноким мужчиною на всю Україну. І мала вона неабияке покликання українською мовою, бо вихована була в любові до мови української. Саме мову перетворила у зброю. Слово. Моя ти єдина я зброя. Звідки це жертовне служіння рідному слову і своєму народові? Бо розумію, благословенне слово здатне гартувати дух, збудити заснулий розум, зробити Україну свідомою. Леся жадала, щоб людина своїм життям до себе дорівнялась. Вона дає уроки і на горі високій пророкує. А й справа. Для гордої і владної душі життя і воля на горі високій. Для мене справжня Леся українка в епістолярії. Саме в листах я побачила її як доньку талановитої матері Олени Пчілка, як люблячу сестру, як добру подругу, як закохану жінку. А як вам ліричний заповіт найвідоміший у світі українки? Я в серці маю те, що не вмирає. Саме своїми поезіями, героями своїх творів живе поетеса серед нас. Тож читаймо, Лесю, українку і будемо українцями.